Аби попередити негативні коментарі щодо асфальтування в неналежну погоду, дорожники в подробицях розповіли про свою роботу. Влітку працюють із гарячою сировиною. На місце ремонту прибувають вантажівки з гарячим асфальтом. І ті вже проводять ремонт. Втім, у зимовий період ця технологія не є дієвою. Бо, як пояснив заступник міського голови, не працюють асфальтові заводи. Отже, рятує холодний асфальт. Всі прекрасно понимают, что в осенне-зимний период в минусовую температуру асфальт ложить, мягко говоря, нежелательно. Поэтому мы используем технологию, мы раньше ее не показывали. Мы временно используем сухой асфальт для того, чтобы он укладывался в заранее подготовленные, уже выфрезерованные лотки. Спочатку яму вичищають. Потім підігрівають інфрачервоним нагрівачем. Він випаровує залишки вологи. Далі заливають рідку бітумну емульсію. Згори викладають холодний асфальт і трамбують латку. Дорожники попереджають, ці латки тимчасові. Їх замінять у теплу пору року. Это временный ремонт, который будет осуществляться на ямочный ремонт, потому что надо устранить ямочный ремонт. Он может служить только, если когда температура уже 30 градусов, он может тогда разлазиться. Но для этого потом будет уже другой ямочный ремонт. Холодний ямковий ремонт розпочали з Кайдацького та Південного мостів. Далі перейдуть на міські шляхи, де курсує громадський транспорт. А на мости ми навідаємось навесні, подивитися, чи не забули відповідальні, що цей ремонт був тимчасовим. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.